Вітаю вас, друзі! За минулу добу ми маємо дуже цікаві дорожньо-транспортні новини із тимчасово окупованої Ічкерії, із міста Грозний, де наче як розбився син Рамзана Кадирова. Маша Аллах, большая пробка, едет скорая, и все стараются уступить ему. Йдеться про Адама Кадирова, улюбленця Рамзана, який наче як у складі свого кортежу їхав на великій швидкості, потрапив у аварію, зіткнення відбулося також і з іншими автівками у кортежі. Сам потерпілий прокоментував ситуацію отак. Поки що нормально, блін. Жартую, він зараз навряд чи щось взагалі може коментувати, тому слово узяв його батько. Я умираю, чтобы мои дети умерли в этой войне, но... Ми з вами зичимо йому та його сину усього якнайгіршого. Поговоримо про цю історію сьогодні детальніше, а зараз я закликаю вас, а вже ж долучитися до нашого великого збору на дрони на оптоволокні. Нам потрібно зібрати 50 мільйонів гривень якнайшвидше, ну а за донат від 300 гривень ви можете виграти квартиру у центрі Києва. Долучайтеся обов'язково, реквізити в описі. Це наш зимовий щит, який допоможе нам ще ефективніше нищити ворога. Долучайтеся до спільноти Стерненка та не забувайте донатити. Кожна гривня рятує життя. Разом до перемоги. Якщо ви, як і я, хочете, щоб Адам Кадиров та його батько якнайшвидше відправилися до пекла, то підписуйтеся на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Адам Кадиров живе своє найкраще життя. Якщо є слово мажор і ви не знаєте, що це означає, то Адам Кадиров – це буквально його втілення. Він у свій дуже молодий вік має вже одразу декілька посад. Секретарь Совета безопасности Чеченской Республики, начальник отдела обеспечения безопасности главы региона Адам Кадыров. І це іще не повний перелік. Зараз йому 18 років, але більшу частину цих посад та звань він отримав, коли йому було іще 16. Також він має годинник за щонайменше 7 мільйонів доларів, зустрічається із Владимиром Путіним і любить насміхатися із росіян. Наприклад, ось отак Адам Кадиров супроводжував інших кадирівців, які здавали залік на краповий берет на кортежі. Салам алейкум, брат. Давай. Красавчик. Адам Рамзанович, ну как ощущения вообще? Ребята из Чеченской Республики сдают на краповый берет. Поки що нормально, блін. У тому відео уся сутність сучасної так званої Росії. Кадирівці собі їдуть на кортежі, поруч із ними біжить росіянин, який їм прислужує. І ще Адам Кадиров має величезну кількість нагород, буквально за все. За личные заслуги в деле защиты интересов Отечества. Награждается медалью памяти Ахмад Хаджи Кадырова. Наградить памятной медалью ОМОН Ахмат крепость. Медаль 25 лет ОМОН Ахмат Грозный. Награждается медалью защитнику Чеченской Республики. Я думаю, тепер у колекції Адама Кадирова з'явиться ще одна дуже доречна нагорода. Головне, щоби посмертно. Аварія ця трапилася вчора. За даними російських опозиційних медіа, Адам Кадиров отримав досить серйозні травми. Він був без тями, і його терміново спеціальним бортом відправили до Москви, щоби там прооперувати. Наче як до тями він зрештою у Москві прийшов, але будемо сподіватися, що це тимчасово. Адже у Адама Кадирова є надзвичайно серйозна місія. Він нещодавно пообіцяв викрасти президента України Володимира Зеленського, та, напевно, найближчим часом ці плани він не зможе реалізувати. Подібна історія, до речі, у Кадирова трапляється вже не вперше. Девятилетний Турпал Кадыров колесит по селу на автомобиле. Рамзан Кадыров этому мальчику дядя. У Рамзана Кадирова був іще один племінник на ім'я Турпал Алі. Він його дуже любив. Незважаючи на те, що йому було зовсім мало років, він був дитиною, він вже ходив тоді із пістолетом, віддавав накази і їздив за кермом. У 2007 році 13-річний Турпал Алі під час чергової поїздки на машині потрапив у ДТП. Спершу отримав інвалідність, його лікували дуже довго, а потім він помер. І через 18 років історія повторилася. Адам Кадиров є улюбленим сином Рамзана. Він покладає на нього дуже великі надії. Тож, якщо Адам помре, або навіть залишиться із серйозною інвалідністю, це буде дуже болючим ударом по самому Рамзану.
І з огляду на те, що у нього також є проблеми зі станом здоров'я, ну принаймні про це повідомляє українська розвідка, а ще буквально нещодавно Кадиров засвітився на одному заході із паличкою, усе це ставить під сумніви, а чи зможе Рамзан Кадиров залишити після себе спадкоємця у випадку, коли він подохне? Дуже цікаве питання. Я навіть уже читав конспірологію, що це, мовляв, ФСБ сама підлаштувала ДТП для того, щоб позбавити Кадирова впливу, адже він надзвичайно серйозно сьогодні контролює тимчасово окуповану Ічкерію і може становити загрозу у подальшому і для Владіміра Путіна. Такой шанс розвалити Росію. Зараз кадирівці демонструють свою лояльність до Кремля, але це тимчасово і це зміниться за певних обставин, про що я скажу трошки пізніше. Кадирівці постійно конфліктують із росіянами. Нещодавно така історія трапилася після відомої у вузьких колах битви за басейн у Луганську. Максим Дивнич заступился за русских людей у Луганского бассейна. Штурманув Луганський басейн. Этот штурмовик Луганського басейна. Я не жартую. Ця історія настільки російська, наскільки взагалі вона може такою бути. У тимчасово окупованому Луганську росіяни і росіянки бухали собі неподалік від басейна. Туди ж приїхали бухати і кадирівці. Дві п'яні компанії посварилися, почали бити одне одного. Один із кадирівців почав приставати до російських жінок, і от вийшов русський патріот Максим Дивнич, який наче як хотів заступитися за женщин. Ты чё, герой? А он там, герой, вот это Ахмат, там, вот, я чеченец, вот это все, понимаете, начинает, да? Проти оцього росіянина, який доволі часто виступає і проти всього мусульманського, і проти кадирівців, зокрема, виступив Апті Алаудінов, який пообіцяв йому дуже великі проблеми і кримінальне провадження. В отношении него уголовное дело по этой статье было прекращено, и материалы направлены на возбуждение в отношении этого нашего великого героя. Человека ждут очень тяжелые последствия. Очень тяжелые. Але цього разу росіяни вирішили не здаватися і трішечки поборолися вербально проти кадирівців та почали записувати відеозвернення на підтримку Максима Дивнича. Мы, граждане Орла и Орловской области, выражаем слова поддержки Максу Дивничу. Макс, мы с тобой. Выражаем поддержку нашему брату Максиму Дивничу. Видим накат на нашего боевого товарища Макса Дивнича и не можем остаться в стороне. Конфлікт оцей закінчився поки що принаймні нічим. Нікого не посадили на пляшку, на жаль, не було навіть кровопролиття, але ми з вами сподіваємося на краще. Какую задачу преследуете? Чтобы случилось что? Чтобы вышли толпы на улицы и стали друг друга уничтожать по национальному признаку? Будет русарез. У Росії так званої є слабкі місця. Це, зокрема, міжетнічні та міжрелігійні конфлікти, і ми як держава робимо недостатньо для того, щоб допомагати їх розпалювати. Ой, даруйте, для того, щоб допомагати росіянам боротися проти їхніх власників, рабовласників. Рано чи пізно це протистояння перейде із суто вербальної у фізичну площину. Просто для цього потрібні сприятливі обставини. Як я вже і сказав, кадирівці лояльні до Кремля, але ця лояльність ґрунтується на грошах. Кремль платить кадирівцям за цю власне лояльність. Та коли із грошима почнуться серйозні проблеми, ситуація кардинально зміниться. А до цього усе поступово йде. У російському словнику з'явився новий термін – «управляємоє зжаттіє». Так російські чиновники охарактеризували ситуацію у вугільній галузі так званої Росії, де триває затяжна криза. Також серйозні збитки несуть низка російських державних підприємств і РЖД. У них там ситуація погіршується кожного кварталу. Чимало російських підприємств малого та середнього бізнесу закриваються, і деякі росіяни починають прозрівати. Наприклад, у Оренбурзькій області у одному із магазинів повісили плакат із зображенням Владіміра Путіна, де звинуватили його у поганій економічній ситуації. Інші росіяни цьому обурилися. А кто вообще повесил его? Какие документы? Ну просто граждане Российской Федерации. И мы считаем это неприемлемо, это оскорбление власти.
Випадок, звісно, поодинокий, але усе одно дуже показовий. Чим більше у росіян будуть накопичуватися економічні проблеми, тим менш популярною буде російсько-українська війна. Вже навіть ті пропагандисти, які розпалювали цю війну на самому початку, називають її «осточертєвшей». Но очень, конечно, не хотелось начинать передачу с этой осточертевшей, простите, войны. Всем осточертевшей. Настане день, і вони почнуть розповідати, що вони взагалі були тільки за мир і виступали проти війни категорично, але їх це не врятує. Усе одно, рано чи пізно, кадирівці будуть вирізати росіян. Ми з вами це застанемо, але це буде у майбутньому, а зараз нам потрібно максимально підтримувати Сили оборони України і допомагати їм. За минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 200 нових FPV. Ми, бійці 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського, дякуємо спільноті Стерненка за надані зенітні дрони, що дозволяють захистити населені пункти та продовжувати шахедоріз. Долучайтеся до спільноти Стерненка та не забувайте донатити. Кожна гривня рятує життя. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Ми бійці батальйону безпілотних систем 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Велика подяка спільноті Сергія Стерненка за цю життєво необхідну допомогу. Ми отримали нові дрони з денними камерами. Це наш зимовий щит, який допоможе нам ще ефективніше нищити ворога. Підтримка армії – це не просто допомога, це внесок у нашу спільну безпеку. Пам'ятайте, кожен ваш донат – це врятоване життя і крок до нашої спільної перемоги. Ваша підтримка – це наш надійний тил. Дякуємо за довіру. Слава Україні! 1129-й зенітно-ракетний Білоцерківський полк висловлює подяку спільноті Стерненка за надані 40 стінгів. Донатимо на шахедоріз. Ми, військовослужбовці батальйону безпілотних систем «Роніни», 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», дякуємо благодійному фонду «Спільнота Сергія Стерненка» за надані ударні FPV-дрони на оптоволокні. Ці дрони допоможуть звільнити нашу землю від окупантів. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного козацького. Ми бійці 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані нам дрони. З їхньою допомогою ми зможемо ефективніше нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Батальйон «Свобода» дякує Сергію Стерненко та його спільноті за надані 35 опторізів. Ці дрони незабаром поїдуть вбивати москалів та зберігати життя наших побратимів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Зичимо Адаму Кадирову не вижити, зичимо якнайшвидше потім до нього долучитися його батькові, продовжуємо підтримувати одне одного та допомагати силам безпеки та оборони України.